філія Національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція «Поділля Центр» вітає вас на інтелектуальних змаганнях «Битва шкіл». І знову ми на битві шкіл. Битва шкіл – це саме життя, тому що під час змагань битви шкіл необхідно швидко приймати правильні рішення, обирати серед багатьох варіантів один єдино правильний, а також просто брати участь, тому що брати участь – це найголовніше у битві шкіл. Хочеться подякувати людям, які постійно підтримують проведення наших інтелектуальних змагань. А саме це директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Миколаїв Роман Дмитрович. Також битва шкіл проводиться в рамках міського конкурсу «Місто. Діти. Влада», що проходить під егідою керуючого справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлії Сергіївни. І ми не можемо не згадати, що битва шкіл проводиться у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, методичний відділ якої, а також завідувач бібліотекою, готують запитання для нашої гри. Поаплодуйте їм, будь ласка. А головним рецензентом наших запитань є методист департаменту освіти і науки Солтис Наталія Іванівна. Поаплодуйте їй також. І нагадуємо, що всі 32 школи міста Хмельницького жеребкуванням поділені на четвірки. І сьогодні третій ігровий день, під час якого грають 4 прекрасних школи. Отож, давайте познайомимося з нашими учасниками. Дозвольте представити команду навчально-виховного комплексу номер 2. Команда, яка називається «Компас». Ось вони. Капітан команди, представтесь, будь ласка. Шевчук Петро. Шевчук Петро. Чому ваша команда називається саме «Компас»? Тому що ми завжди знайдемо правильний шлях. Хто вам допомагав готуватись до битви шкіл і яким саме чином ви готувались? Ми вдячні вчителю історії Ястремській Аліні Миколаївні. Також ми вдячні вчителю права Славському Андрію Віталійовичу. Вони нам допомагали готуватися приблизно за питанням. Також ми читали багато енциклопедій та дивилися попередні передачі. Молодці! І я думаю, що у вашої команди є девіз. Давайте послухаємо девіз вашої команди. Ми веселі, ми круті, ми завжди на висоті. Бурхливі оплески команді «Компас». Хочу представити вам команду спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8, яка називається «Крила надії». Капітан команди – це ви, так? Представтесь, будь ласка. Бондар Ліза. Чому ваша команда називається саме «Крила надії»? Тому що в нашій школі навчаються особливі діти, яким ми допомагаємо вийти в життя і почувати себе нормально серед усіх людей. І ми працюємо під девізом «Крила надії», щоб ці діти змогли почуватися себе добре і йшли до своєї надії і виконували свої мрії. Це прекрасно. А девіз вашої команди є? Давайте послухаємо ваш девіз. Крила надії несуть нас до мрії. І нас також крила надії несуть до мрії. Представити хочете команду? Будь ласка, у вас є ціле представлення. Команда підготувала представлення. Давайте його подивимось. Кожної людини, будь то дитина чи доросла людина, є своя мрія. Мрії бувають різними, всі вони зіткані з різних почуттів та чеснот. Сьогодні ми розправляємо наші крила для того, щоб парити у вирі любові та добра. Тільки в таких умовах дитина може стати справжньою людиною. Сьогодні ми ще пташенята, але вже будь-яку мить готові зірватися з місця і нести у весь світ трішки щастя. Ми хочемо стати гідною зміною нашим батькам, з гордістю говорити про нашу батьківщину у світі. Хай
наші ще не дуже міцні крила, як символ духовності, багатства думки, незалежності й упевненості, несуть нас майбутнє. Ми – майбутнє України! І я звертаюсь до капітана команди. Будь ласка, хто вам допомагав готуватись і кому ви хочете подякувати за цю допомогу? Ми хочемо подякувати підготовці нашому заступнику з навчально-виховної роботи Малюковій Олені Анатоліївні та також нашим вчителям історії Рудому Олегу Васильовичу та Гуменюку Олександру Васильовичу. Ваші оплески, команда «Крила надії». Я переходжу до наступної команди. Це команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 24. Команда «Інтеграл». Ваші оплески! Капітан команди ви. Представтесь, будь ласка. Анікін Володимир. Чому саме «Інтеграл»? В математиці, як відомо, інтеграл – це узагальнення, сума, функцій. Тому ми згуртована сумарна команда «Інтеграл». Прекрасно. Згуртована команда «Інтеграл», школа номер 24. Кому хочете подякувати за підготовку? Ми хотіли би подякувати усій нашій адміністрації, Яковчук Олені Геннадівні, та особливо Гемрецькому Василю Володимировичу, вчителю історії, який і допомагав нам готуватися. І я думаю, що в команди є девіз. Будь ласка, слухаємо ваш девіз. «Інтеграл перемагає, нашу школу прославляє». Молодці, команда «Інтеграл». І ми переходимо до команди «Торнадо». Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 27 імені Дмитра Іваха. «Торнадо», яка знесе всіх, всі інші команди. Знесете чи ні? Так, сказали вони. А що вам допоможе? Підготовка? Так. Це капітан команди, впевнений. Хто капітан команди? Ви. Прекрасно. Представтесь, будь ласка. Демчик Ольга. Оля, хто вас готував? Нас готували... Хочемо подякувати заступнику директора по виховній роботі Марчук Тетяні Ярославівні за те, що вона завжди у нас вірить, за те, що вона завжди нас підтримує. І хочемо подякувати вчителю з історії та правознавства Широкій Ользі Миколаївні за те, що вона нас готувала і теж вона в нас дуже вірить. Ми теж приєднуємося до подяки і хочеться почути ваш девіз. Ми швидкі, пруткі, рішучі, як торнадо неминучі. Прекрасно. Всі налаштовані на перемогу. І отже, я думаю, що можна розпочинати. Отже, слава Україні! Розпочинаємо перший раунд битви шкіл. Перше запитання. Назвіть найбільшого морського сусіда України за береговою лінією. Команда «Компас» була впевнено першою. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». Відповідаю я, капітан команди. І на нашу думку, це Туреччина. Це Туреччина. Це правильна відповідь. Один гравець сідає швиденько. Назвіть найбільшу за площею державу Європи. Секунданти, хто був перший швиденько? Торнадо. Відповідає команда Торнадо. Наша відповідь – це Україна. Україна, правильно! Назвіть країну, з якою в Україні найкоротший спільний кордон. Компас були першими, впевнено і чітко працює команда. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». І наша відповідь – Словаччина. І це цілком правильна відповідь!
Компас йде до перемоги. У якому документі вперше згадується назва Україна? Компас був перший. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, і на нашу думку це Греція. Це в якому документі було питання? Так, другі були команда «Крила надії». Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Відповідає командир команди «Бондерліза». І наша відповідь – це «Повість минулих літ». Ні, не зовсім правильна відповідь. Відповідає Хмельницька середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 24, команда «Інтеграл». Відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що це київський літопис. Київський літопис, правильно! Кому належать перші географічні відомості про Україну? Компас перші були? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це Геродот у 5 столітті до нашої ери. Описав природу півдня України. Це правильно! Про які гори писав Великий Кобзар? Такі рядки. Гори мої високі, не такі високі, як хороші. Хороші блакитні здалека. Крила надії. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Відповідає командир команди «Бондерліза». Це Канівські гори. Канівські гори, правильно! І ми продовжуємо. Про присутність чого в давнину на території України свідчать поклади кам'яного вугілля? Будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2. На нашу думку, це тому, що на території України колись було море. Колись було море, правильно! І таке наступне запитання. Чому в Карпатських горах немає льодовиків? Будь ласка, крила надії. Відповідає команда спеціалізована загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Відповідає Шкарупа Вероніка. Бо це молоді гори. Ні, неправильно. Торнадо. Далі інтеграл. Відповідає команда Торнадо спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає командир команди Демчик Ольга, тому що вони нижчі за снігову лінію. За снігову, я би сказав, льодовикову лінію, але я зараховую цю відповідь як правильну. Один гравець сідає. 87% об'єму води Чорного моря складає ця хімічна сполука. Назвіть її. Інтеграл. Хмельницька загальноосвітня школа номер 24. Команда «Інтеграл», відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що це сірководень. Сірководень, правильно! Чим відрізняється Азовське море від інших морів? Компас, будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2. Компас, на нашу думку, що воно саме нижче, саме мілководне. Ні, неправильно. Підказую всім командам. Азовське море. Будь ласка, послухаємо торнадо. Відповідає команда торнадо спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає командир Демчик Ольга, тому що там менший міст солі. Найменша кількість солі? Менший міст солі, ніж в інших... Ніж в інших морях. Правильно! А чому ж так не впевнено? Отже, наступне запитання. Турки називали її Узу. Слов'яни називали її Славутич. Древні римляни називали її Данаприс. Назвіть її. Інтеграл.
Відповідає Хмельницька середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 24. Слово надається Резуновій Лєні. На нашу думку, це річка Дніпро. Дніпро, правильно! Яка протока з'єднує Чорне і Азовське моря? Будь ласка. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 «Крила Надії». Відповідає Рожок Анастасія. Керченська протока. Керченська протока, правильно! З якими державами межує Україна на заході? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2. Ваша відповідь. Польща, Угорщина, Словаччина. Правильно! Команда «Компас» є переможцем першого раунду, тому що вони найперші сіли до глядацької зали. І вони беруть участь у четвертому раунді. І дивимось на рейтинг наших команд. В принципі, в нас не зрозуміло, хто має сісти, тому що дві команди мають по три гравці, отже, вони перемагають, вирвались вперед. І одна команда – чотири гравці. Отже, ми не розуміємо, хто саме з цих трьох команд має сісти за наші ігрові столи. Ми продовжуємо задавати запитання. Назвіть найбільше озеро групи Шацьких озер. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8 «Крило Надії». Відповідає Рожок Анастасія. Синевір, Синевир. Синевір, неправильно. Інтеграл були другими. Відповідає Хмельницька середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 24. Команда «Інтеграл». Слово надається Гризуновій. На нашу думку, це озеро Світязь. Ще раз, будь ласка. Це озеро Світязь. Світязь, правильно! Один гравець, сідайте. Так зраділи, що навіть не сіли. Ми можемо констатувати, що в нас команда «Інтеграл» завдяки правильній відповіді залишилась вдвох, команда «Торнадо» втрьох і команда «Крила Надії» в чотирьох. Отже, рейтинг команд вже зрозумілий. Ми запрошуємо за ігрові столи команду «Крила Надії» і команду «Торнадо» у повному складі, а команда «Інтеграл» сідає до глядацької зали під бурхливі оплески. Розпочинаємо другий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 «Крила Надії», бурхливі оплески. А також команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 27 «Торнадо». Отже, рахунок 0-0, і ми граємо до 5 балів. Натискати на кнопки ви можете після слова «час». В математичному аналізі він існує кількох різновидів. Рімана, Лебега, Стільтьєса. А в нас він є назвою однієї з команд. Якої? «Торнадо» були першими. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Це «Інтеграл». «Інтеграл», правильно! Хто винайшов систему кодування інформації, що використовує крапку і тире? Час.
відповідає команда «Торнадо», спеціалізована загальноосвітній школи номер 27. Це Морс. Морс, неправильно. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Це Брайль? Ні, неправильно. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Наша відповідь – Морзе. Морзе, правильно. Рахунок 2-0. Назвіть процесор комп'ютера, якому першому в світі, порушивши традицію, привласнили не порядковий номер, а власне ім'я. Час. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Відповідає Чубакіна Анастасія. Материнська плата? Ні. Згадуйте власні ім'я на букву «Пі». Ну, це підказка, що це англійська власна назва. Ну, «піньок» ще кажуть на сленгу. Процесор на букву «Пі». Час вийшов. Я даю дозвіл командам натиснути. Хто здогадався? Будь ласка. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Наша відповідь – процесор. Процесор. Ні, неправильно. В залі слухаємо зал. Хором сказали «Пентіум», і це правильна відповідь. Ми розіграємо 2 бали. Де знаходиться географічний центр Європи? Час. Слухаємо. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Відповідає Рожок Анастасія. Центр Європи знаходиться в Україні. Це... Правильно, точніше. Це місто Рахів. Ще точніше. Село. Так, команди думають. Я командам підказую. Правильно, це Рахівський район. Село за своєю назвою нагадує місце, де можна заключати різноманітні угоди, діла робити всякі різні. Будь ласка. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Кравчук Аліна. Село під назвою Ділове. Ділове, правильно! В якому класі засновники фірми Microsoft Білл Гейтс і Пол Аллен отримали своє перше оплачуване замовлення на написання програм? Час. В якому класі? От складне запитання. Можна ж просто вгадати. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Наша відповідь – 10-й. 10-й – неправильно. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8 «Крила надії». Відповідає Яночкіна Анастасія. 9-й клас. 9-й клас. Правильна відповідь, і рахунок стає 4-1.
Першими перевізниками в Проскурові були селяни, які на бричках катали проскурівчан і перевозили їхній багаж. Яка назва цих перевізників? Час. Складне запитання, тому будуть підказки. Назва цих перевізників походить від слова, яке означає «багато говорити». Тому що поки чекали клієнта, спілкувались між собою ці перевізники. На букву «Б» підказую. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів «Крила Надії». Відповідає командир команди «Бондерліза». На нашу думку, це балакуни. Як? Балакуни. Бала. Правильно, але відповідь вашу не зараховуємо. Не балакуни. От перша частина слова правильно сказана. Будь ласка. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Наша відповідь – балабуни. Чітко хочу почути вашу відповідь. Балаболи. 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 Ні, неправильно. Друга частина цього слова означає вчителя на сході. Вчитель на сході, який вчив. Ну, підказую, зараз команда переможе з підказками, але хто перший, той і переміг. Вчитель на сході – це гуру. Будь ласка. Відповідає спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 8. Відповідає Крушинська Анастасія. Балагур. А в множині? Балагури. Балагури, правильно. Так, продовжуємо. З якими державами межує Україна на півночі? Час. Будь ласка. Відповідає команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 «Крила Надії». Відповідає Яночкіна Анастасія. Білорусія і Росія. І Росія, правильно! Як називається поштова кореспонденція в основному рекламного характеру, що приходить на імейл-адресу користувача без його запиту? Це був фальшстарт. Час. Ви не можете натискати, тому що ви зробили фальшстарт. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Катерина. Наша відповідь – спам. Спам, і це переконлива перемога команди «Торнадо». З рахунком 5-3 команда «Торнадо» довела своє право далі брати участь у битві шкіл. Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл, участь у якому беруть переможець другого раунду. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 27 імені Дмитра Іваха. Торнадо! Ваші оплески! А також участь бере команда середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 24 «Інтеграл». Рахунок 0-0. Граємо до 5 балів. Перше запитання. Назвіть літературний псевдонім матері Лесі Українки. Час. Відповідає Хмельницька середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 24, команда «Інтеграл». Відповідає капітан команди. Наша команда вважає, що це Олена Пчілка.
Правильно, рахунок 1-0. Наступне запитання. Скільки байт у кілобайті? Час. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Команда «Інтеграл», відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що у байті 8, що у кілобайті 8 байт. Ні, неправильно. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Кравчук Аліна. Ми вважаємо, що у кілобайті 1024 байт. Це правильно! У рамках фестивалю «Жива вода», що пройшов у Харкові, були представлені біля десятка картин Андре Лабана, француза, якщо ви зрозуміли з його прізвища, написаних маслом під водою. Ключове слово нашого запитання. На одній з картин зображено корабель. А як він називається, цей корабель? Час. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Кравчук Аліна. Корабель називається «Титанік». «Титанік» – ні. Ключові слова цього важкого запитання – Франція, корабель, намальовані маслом під водою. Отже, треба згадати найвідомішого француза, який був під водою і досліджував морські глибини. Будь ласка, ваша версія. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, команда «Інтеграл». Слово надається Янчук Даші. Цей француз Жаків Кусто, який досліджував підводний світ, саме це він намалював затоплений корабель. І корабель Жака Іва Кусто називався як? Тому що суть запитання, як називався корабель. Тепер от на цій паузі команда, яка здогадалась, може натиснути на кнопку і дати правильну відповідь. Хоча відповідь майже правильна. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Катерина. Це муза Каліопа. В принципі, ви дуже близькі. Відповідь неправильна. Часу лишилось 17 секунд, щоб згадати назву корабля Жака Іва Кусто. Будь ласка. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 24. Слово надається Янчук Даші. Це Касіопея. Касіопея. Ні, неправильно. Час вийшов. Отже, в залі Каліпсо, каже дуже приємний вчитель історії, так? Який нервував, але не підказав, дуже чемно сидів, бив рукою по стільцях, згадав правильну відповідь, але чесно не підказував своїй команді. Ми розігруємо 2 бали. Увага, наступне запитання. В статуті Товариства захисту тварин, що існує в бельгійському місті Бонване, є цікава вимога до членів товариства для того, щоб вони змогли на собі відчути, яка гірка доля тварин. І після цього змогли б любити і захищати тварин, зокрема коней, ще більше. Що це за вимога? Час. Що повинні були робити члени цього товариства хоча б раз на місяць? Те, що роблять коні, я підказую вам. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, команда «Інтеграл». Слово надається ткачу Кирилу. Їсти сіно. Їсти сіно. Ні, неправильно.
Будь ласка, ще одна версія. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи, перших третіх ступенів номер 24, команда «Інтеграл». Слово надається Дребот Ізабеллі. Возити людей в телігу запрягати. Неправильна відповідь. Що раніше робили за допомогою коней до винайдення механізованої техніки? Відповідає Хмельницька середня загальноосвітня школа, перших третіх ступенів номер 24, команда «Інтеграл». Відповідає капітан команди: ми вважаємо, що їх запрягали в плуг та заставляли орати землю. Правильно! Рахунок 3-1. Здогадавшись, чому кролячі сови називаються саме так, ви зможете пояснити, чому їх приваблюють поля для гольфу у Флориді. Час. Відповідає Хмельницька середня загальноосвітня школа перших третіх ступенів, команда «Інтеграл». Відповідає капітан команди: ми вважаємо, що ці сови полюються саме на кролів, які живуть в полі у норах. А поля для гольфу мають лунки для м'яча, які схожі на ці нори. І тому саме вони приваблюють цих сов. Отже, сови їдять кролів. Так. Ні, неправильно. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Катерина. Наша відповідь – вони живуть в норах, схожих на лунки для м'ячів, для гольфу. Хто вони? Кролячі сови. А чому їх називають кролячі сови? Бо кролі живуть у норах теж. Так, давайте пояснимо. Перше, чому кролячі сови називаються кролячими і чому кролячі сови полюбляють гольфові поля? Кролячих сів називають кролячими совами, бо вони живуть у норах так само, як і кролі. А їх приваблюють поля для гольфу, бо там є лунки для м'ячів, які схожі на нори, у яких вони живуть. Це цілком правильна відповідь! Для довідки, кролячі сови їдять ящурок та комах, а кролів не їдять, але полюбляють жити в кролячих норах і використовують лунки, які схожі на кролячі нори, для того, щоб зробити там своє гніздечко. Наступне запитання. Австрійці стосовно американських туристів говорять: та що з них взяти? Адже наші загальні суспільні, мається на увазі, туалети відкрилися раніше, ніж, три крапки, продовжить фразу австрійців час. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 24, команда «Інтеграл». Відповідає капітан команди: ми вважаємо, що продовженням цієї фрази є: вони були відкриті, ніж заснована, ніж відкрита Америка. Ніж відкрита Америка, правильно! І ось таке наступне запитання. В Чилі біля підніжжя Анд протікає незвичайна річка, що називається Нічною. Її води наповнюють русло тільки вночі, а вдень річку можна перейти, не замочивши ніг. У чому секрет нічної річки? Час. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи, команда «Інтеграл». Відповідає капітан команди: ми вважаємо, що ця річка наповнюється через те, що рівень океану вночі піднімається через прилив. І вода, яка піднялася, наповнює русло річки. Тоді, коли ця річка протікає, відлив наступає, вода в океані трішки опускається, і вода перестає наповнювати русло цієї річки. Ваша логіка зрозуміла, але вона не зовсім правильна.
Отже, ключові слова, які допоможуть вам знайти правильне формулювання відповіді. Гори, Анди, нічна річка. Тобто вона тече тільки вночі, а вдень вона не тече. Треба зрозуміти, що відбувається вдень і що в горах вночі. І тоді ви розумієте, завдяки чому ця річка наповнюється. За цілий день вона наповнюється завдяки воді. Звідки береться ця вода? Треба зрозуміти. Відповідає команда «Торнадо», спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Катерина. Днем у горах появляється сонце, вода тане і річка заповнюється, а вночі стає холодно і річка замерзає. Я зараховую цю відповідь як правильну! Наступне запитання. З якого матеріалу були виготовлені гроші у спартанців час? Відповідає Хмельницька, середня загальноосвітня школа перших третіх ступенів, команда «Інтеграл». Ми вважаємо, що це були мідні гроші. Мідні – неправильно. Вчитель історії махнув рукою, нервується. Але у вас є можливість знов натиснути і дати відповідь. Відповідає команда «Торнадо», спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27, відповідає Катерина. Ми вважаємо, що гроші були зроблені із золота. Із золота – неправильно. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших і третіх ступенів номер 24, команда «Інтеграл», відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що у спартанців не було грошей. Були. І як ми вже зрозуміли... Відповідає команда «Торнадо», спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Наша відповідь – з бронзи. З бронзи – неправильно. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 24. Команда «Інтеграл» відповідає, треба бути Ізабелла. З срібла були зроблені? Срібла – ні, неправильно. Я хочу похвалити наші команди. Вони могли б сказати, що з паперу, паперові гроші. Або з пластику, але вони перераховують метали поки що. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших і третіх ступенів номер 24. Відповідає команда «Інтеграл», відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що в них були кам'яні гроші. Кам'яні – невірно. Спартанці. Ключове слово – спартанці. Вели спартанський спосіб життя. Відповідає завойовники. Відповідає команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших і третіх ступенів, команда «Інтеграл», відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що їх гроші були зроблені з кісток. З кісток? Ні, неправильно. Спартанці – воїни. Що в них цінувалося найбільше? Те, з чого можна було виготовити зброю. Відповідає команда «Торнадо», спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Катерина. Ми вважаємо, що гроші були зроблені із заліза. Із заліза, правильно! Героєві роману Валерія Попова «Вечірній багатоповерховий будинок» нагадує його. Назвіть його словом з восьми літер, якщо третя буква О. Час. Герой роману Валерія Попова подивився на багатоповерхівку ввечері, де деякі вікна світилися, утворювали рядочки по вертикалі, по горизонталі, деякі були темними. І
те, що він побачив, нагадувало йому його. Назвіть це слово з восьми літер, якщо. Третя буква О. Будь ласка. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Кравчук Аліна. Катерина. Ми вважаємо, що це кросворд. Кросворд, правильно! Ніхто не очікував, але команда «Торнадо» перемогла у третьому раунді з рахунком 5-4, хоча програвала з рахунком 4-1. «Торнадо» дійсно змітає всі команди на своєму шляху. Ми розпочинаємо заключний четвертий раунд битви шкіл, участь у якому бере команда «Торнадо», спеціалізована загальноосвітня школа номер 27 імені Дмитра Іваха. Ваші оплески! А також в нас є команда, яка перемогла у першому рейтинговому раунді. Це команда навчально-виховного комплексу номер 2 «Компас». Перше запитання. Назвіть книгу, на якій дає присягу президент України. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». Відповідає пан Ансюк Назар. Ми вважаємо, що це Пересопницька Євангелія. Пересопницька імперія? Євангелія. Пересопницьке Євангеліє. Правильна відповідь! Рахунок 1-0. Наступне запитання. Стародавні народи цінували її на вагу золота. Наприклад, частину платні римських воїнів видавали нею. Звідси, зокрема, англійська заробітна плата селлері так і називається. Назвіть її. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це сіль. Це сіль, правильно! Наступне запитання. Цей завойовник назвав більше 70 міст своїм ім'ям і одне на честь свого коня. Назвіть його. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це Олександр Македонський. Правильно! Вічно зелена рослина у висоту може досягати до 10 метрів, якщо буде рости в дикій місцевості. Тривалість життя цієї рослини може становити 100 і більше років. Перша згадка про цю рослину відноситься до 4 століття, хоча багато вчених стверджують, що вона з'явилась набагато раніше в Східній Азії. Назвіть цю рослину. Час. Відповідає команда «Торнадо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27. Відповідає Катерина. Ми вважаємо, що це сосна. Ні, неправильно. Зовсім не туди ви думаєте, тому я підкажу обом командам одночасно. Ми полюбляємо з цієї вічно-зеленої рослини готувати запашний напій. І пити його, щоб зігрітись. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це листя чаю. Правильно!
Наступне запитання. На думку філософа Вольтера, жінка може зберегти лише одну таємницю. Яку час? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це вік. І це перемога команди «Компас» з рахунком 5-0 перемагає команда «Компас» навчально-виховний комплекс номер 2. Ми запрошуємо всіх учасників сюди. Отже, участь брали команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 «Крила надії», команда середньої загальноосвітньої школи номер 24 «Інтеграл», команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха «Торнадо», а також переможці команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». Ми вітаємо її. Дякуємо всім за цю прекрасну гру. Кажемо, що команда «Компас» візьме участь у півфіналі і зможе у випадку перемоги у фіналі поїхати до Верховної Ради України завдяки керуючому справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлії Сергіївні. Ваші гучні оплески. Це була битва шкіл. Ідея гри належить Тетяні Колісніченко, ведучий Володимир Гула. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.